До нового навчального року залишилися лічені дні. Наразі всі активно готуються до школи. Діти морально, батьки матеріально. Якраз час робити шкільні закупи. На полицях шкільних відділів товарів на будь-який смак і гаманець. Продавці кажуть, купують канцелярію за списком. Ціни порівняно з минулим роком не зросли. Зошити 3 гривні. Це 12 листочків, 3,50 – 18. Щоденники від 13 гривень. Ціни не змінилися зовсім. За останні 4 роки – ні. Ручки коштують від 2 гривень, пенали – від 50 до 400, фломастери та олівці – від 20 до 140 гривень. В цілому за набір канцтоварів доведеться витратити в середньому близько 500 гривень. Найдорожчим з необхідного набору школяра є ранець. Коштують вони від 500 гривень. Продавчиня Оля показує, як виглядає головний атрибут школяра за мінімальною ціною. Коштує він 550 гривень. Тут йде це виробник Україна, анатомічна спинка. Для першачків. Такі маленькі. Жінка каже, великого попиту на ранці в цьому році немає. Чи то діти ходитимуть зі старими, чи коронавірус вніс свої корективи. Батьки не впевнені, що діти не пойдуть в перший клас. Що думають, обратно буде карантин, будемо сидіти вдома, тому зачем нам ці рюкзаки? Найзатратніше укомплектування для школярів – це, звичайно, одяг. В залежності від фінансових можливостей батьків, ця стаття витрат може обійтися у різні суми. Чернігівка Марина майже зібрала свого майбутнього першачка Іллю до школи. Закупили всю необхідну канцелярію, взуття, ранець. Витратили вже понад 3000 гривень. Наразі заключний етап зборів – купити одяг. Нам потрібно 2 пари штанів. 2 рубашки, це так на перший час, і бажано якусь чи жилетку, чи ковтинку таку класичну мужську. Обирати довго не довелося. Мені подобався цей костюм, іменно рубашка. Мама, беремо. Добре, беремо. Проблему одягу для сина першачка жінка вирішила. Принаймні, на 1 вересня дитина укомплектована. За брюки, сорочку та жилетку вона заплатила близько 600 гривень. Продавці шкільного одягу кажуть, одягнути дитину до школи обійдеться мінімально у 1000 гривень. Сарафани на дівчаток від 180 гривень, юбочки від 250 гривень, блузи теж від 150 гривень. Костюмы на мальчиков, жилетка и брюки от 350 гривен, рубашки от 100 гривен. Чтобы одеть ребенка, можно вложиться вот и на девочку, и на мальчика примерно в 1000 гривен, если вот так очень экономить и так совсем по минимуму. Альтернатива классичному шкільному одягу – національна вишиванка. Її можна одягати як на свята, так і щодня в повсякденні. Ціни на них – від 250 гривень. Семикласниця Дарина вже самостійно купує собі одяг у школу. Цього разу обирає вишиванку. У нас в школі гардероб можна носити любой. Я вибрала більш альтернативний метод. Ходити в вишиванки. Воно як-то красиво і женственно. Можна на кожен день ходити в школу і не прив'язуватися к праздникам. Національна сукня обійшлася дівчинці в 700 гривень. Віддає перевагу вишиванкам і чернігівка Тетяна. Разом з доньками обирають до школи обнову. Вже виросли з костюмчиків, нові вибираємо. У нас були юбочки і блузочки вишиті. Так дивимось, такі ж. Ось такий набір блузи та спідниці обійдеться від 350 гривень. Канцелярію закупили, одяг також, треба взуття, черевички та кросівки. Вони обійдуться від 300-400 гривень. Крім того, у школу потрібна спортивна форма. Костюм для занять фізкультурою обійдеться в середньому від 250 до 500 гривень. Ми поцікавилися у чернігівців, скільки грошей вони витрачають на шкільні закупи. Ми купили вже майже все, одяг новий. Тому що вже підросла за літо, зошити, щоденники, і витратили, дві з половиною, небагато ще. Ми минулого року дуже багато закупили наперед, тому в цьому році нам ще вистачить 1000 на 10, напевно. Цьогоріч 3-5, щоб зібрати дитину до школи. Це так, по мінімуму, я б сказала. Зошити купили, ми придбали, так? Так. Обкладинки для підручників, для зошитів. Майже всю канцелярію, а також одежу. Десь 1006 вже пішло, але це ще не все. Зошити,
Канцтовари таке необхідне, ну, біля 1000 виходить на двох. Ну і плюс спортивні костюми, спіднички, таке все необхідне з одягу. Ну, ще десь 2. Як бачимо, відправити учня до школи – задоволення не з дешевих. У підсумку вартість обмундирування школяра в цьому році – як мінімум 3,5 тисячі гривень. А якщо це першачок, треба приготувати і усі 5. До того ж, до списку необхідних закупів в цьому році треба додати ще 2 нових атрибути – маску і антисептик. Без них уявити новий навчальний рік 2020 неможливо.